Більше можливостей для майбутніх юристів, соціологів та політологів. Президент Одеської юрикадемії Сергій Ківалов та голова Одеського комітету виборців України Анатолій Бойко підписали договір про співпрацю. Відтепер усі студенти можуть проходити практику та стажуватися в стінах організації, яка вже багато років стежить за всіма виборами в Одеському регіоні. Сергій Ківалов зауважив, що саме комітет виборців України є основним роботодавцем для політологів і соціологів. Крім цього, випускники факультету психології, політології та соціології працюють в центральній виборчій комісії, великих міжнародних компаніях і дослідницьких центрах. Професія політолога, соціолога, психолога – це професії будущего, це професії 21 века. І я рад, що сьогодні випускники школ йдуть і становяться студентами нашого університету. Всі учені, спеціалісти в цій області сосредоточились именно в Одесской правовой школе, именно здесь, в Национальном университете юридической академии. Ну и интересные лекции проходят. Не только в Одессе, студенты выезжают на практику и в Киев, и в Верховную Раду, и в кабинет министров. Они работают в этом направлении, а мы их всячески поддерживаем. Мы уже не первый год сотрудничаем и с юридической академией, и с Международным гуманитарным университетом. А по линии организации стажировки студентов проводим различные совместные мероприятия, тренинги, интеллектуальные игры. Я надеюсь, что вот этот договор, он только лишь укрепит и расширит это сотрудничество и позволит нам делиться со студентами, с будущими поколениями, теми знаниями, умениями, навыками, наработками, которые есть в нашей организации. Зазначимо, Одеська юридична академія – лідер в сфері юридичної освіти не тільки Одеси, але й України. Саме тут отримують знання і перші практичні навички ті, хто в подальшому будуть відповідати за дотримання законів, реалізацію прав людини та розвиток демократичних свобод в нашій країні.